Офіційний спонсор трансляції «Морські». Рекомендовано до футболу. А от рекомендовано також забивати такі м'ячі, які зараз забив Джексон Коельо. Головний бомбардир, головна надія харківського металіста у цьому сезоні підтверджує свій статус і в цьому супервідповідальному і дуже важливому матчі для харківського металіста. 1-0. Швидкий м'яч вдався підопічним Мирона Маркевича. 1-0, металіст попереду. Радість харківської Торциди, вона цілком зрозуміла, який гол. Без варіантів, без шансів для Хакана Арікана. Павутиння з дев'ятки воріт зайняв своїм пострілом Джексон Куельо. Подивіться, це дійсно суперудар. Це не перебільшення, чудова траєкторія. Фактично нереально було Арікану відбити. Лише на захисників. Зараз от через захисників будують атаки Бешикташ, адже півзахист практично весь перекритий. У Дельгадо того ж немає варіантів для того, щоб або віддати передачу, або самому пробити по воротах. Тут Горяїнов вступив у гру. М'яч штрафного майданчику. Куельо викладає м'яч на ногу Марку Дєвічу. І 2-0. Чекали ми, що Марко Дєвіч та Джексон Куельо будуть грати як один єдиний монолітний колектив. І ця атака ніби підтверджує те, що саме такий колектив ми і бачимо. Марко Дєвіч нарешті відзначається, нарешті забиває гол і в якій потрібній ситуації. 2-0 стає рахунок. Класна, дуже класна комбінація, і як зіграв Джексон Куельо. Він, от, знаєте, кажуть, що кожен голіодор, він, в принципі, трішечки жадібний. В тому розумінні, що ніколи не віддасть в останній момент передачу навіть на партнера. Але це не так. Це зовсім не так, і Джексон Куельо підтверджує цей факт. Він зряче зіграв на Дєвіча, і Дєвіч, таке враження, що незважаючи на те, що перш за все точно діяв, але всю злість вклав, всю таку свою, знаєте, спортивну злість за те, що не найкраще пише пробити. Ну, не хочеться нічого радити Марко Дєвічу. Класний нападник. Але тут конкретно в цьому епізоді, ну, скажімо так, не здивувався я, якби вирішив би обробити м'яч Марко Дєвіч. Принаймні спробувати це робити. Якби він спробував це зробити, то це б не виглядало як нелогічне рішення. Скажу так, Слюсар на Куельо, це потрібно реалізовувати цей шанс. Слюсар, скидка і гол! Джексон Куельо! 3-0, друзі! Ми вітаємо Джексона Куельо, ми вітаємо Металіст, ми вітаємо вас і ми вітаємо Валентина Слюсара. Так він не відзначився, принаймні поки що, але цей пас, він, знаєте, дорожчий за декілька м'ячів в поєдинках, які не мають такої ваги. Валентин Слюсар, точний пас на ногу Джексону Куельо, і той робить дубль. 3-0. Металіст Харків, Бешикташ Стамбул. 3-0 на користь Металіста. Ну, з виразу обличчя Мирона Маркевича не зрозуміло нічого, але ми з вами розуміємо, якої ваги, якої ціни цей гол. Як зіграв Валентин Слюсар. Подивіться, він побачив, де знаходиться Куельо, і віддав на нього м'яч. І рахунок став 3-0. Валентин Слюсар, передача на Джексона Куельо. І 50-й номер металіста виводить харківську команду поки що лише вперед у цьому матчі. Вперед з рахунку TH. Дєвіч, Куельо. Майдана. Куельо. Ну, в ногу проти нього грав.
Едуард Сісе. І це помітив. Це помітив Гілєвський. Так, це фол. Ну що? Папа Гує, Марко Дєвіч, Віталій Бордіян. Всі чекають на навісну передачу від Северина Ганцярчика. Чи можливо якесь оригінальне рішення буде від Северина? Передача! І рахунок стає 4-0! 4-0! Северин Ганцярчик! Северин Ганцярчик, він вчить до вболівальників! Він вчить до вболівальників і дякує їм за підтримку! 4-0 на користь харківського металіста! Ну це вже не заявка! Це вже настав мені час сказати банальну фразу про те, що однією ногою ми вже в наступному етапі. Ми як ніколи близькі до того, аби подолати турецький Бешикташ. Харківський металіст зовсім поруч з загальним тріумфом. Але давайте будемо святкувати після фінального свистка. Від цього святкування менш приємним не буде. Непорозуміння в штрафному майданчику. І Северин Ганцярчик, як казав про оригінальне рішення, і Северин його знайшов. 4-0. Усю оригінальність рішення Ганцярчика відчув на собі Хакан Арікан. Зокрема, і турецький Бешикташ в цілому. Северин Ганцярчик. Знаєте, зовсім не втішний м'яч. Гол престижу, так. Вдала дія Мерта Нобре, так. Саме Нобре відзначився. Ну тут зайвий дотик викорав Ганцярчик, адже от можна було б одразу вибити м'яч далеко-далеко, але ні. Папа Гує. Залишаються секунди. Навіть не десятки, а просто лічені секунди. Ну, думаю, зараз пролунає фінальний свисток. 4-1. Мирон Маркевич переграв сьогодні Ертугрудо Сагламо. Переграв і до того ж, я б сказав, навіть декласував. Все, друзі! Я уявляю, яка зараз буде овація на харківському стадіоні «Металіст». Чепак, місцеві улюбленці подолали турецький Бешикташ. А це означає, що «Металіст» вдало підготувався до цієї двоматчевої дуелі і що в Харкові побачить ще багато серйозних європейських команд цьогоріч. Ми вітаємо харківський «Металіст» з перемогою. 4-1. Куельо двічі, Марко Дєвіч і Северін Ганцярчик відзначалися. Єдиний гол престижу для Бешикташа у виконанні Мерта Нобре. Статистика зустрічі, фейерверки, салют над нічним Харковом з'являється. Ще раз вітання харківському металісту. Ну а ми на цьому будемо завершувати нашу трансляцію. Режисер трансляції Микола Рябов. Цю гру для вас коментував ваш коментатор Володимир Тимошенко. До зустрічі, шановні друзі, побачимось!